Ви знаєте, один з колективів, колектив з Кривого, з міста Кривий Ріг під керуванням Віктора Грицишина, зібрав досить великий врожай, скажімо так, врожай пісенний, врожай талантів на нашому фестивалі. От щойно для вас заспівала Наталя Бондаренко, а зараз вийде ще один виконавець. Це Олексій Грицишин. Він також співає в цьому колективі і, як і Наталя, тяжіє до української народної пісні. Якщо Наталя стала лауреатом фестивалю, то пісня, яку представляв Олексій, видобула третю премію. Тобто вона була визнана однією з найкращих пісень нашого фестивалю. Це пісня на слова Івана Франка «Я буду жити». І ще я хочу привітати Олексія, тому що лише місяць тому у нього народився син, якого також назвали Іваном. Ми вітаємо Олексія Грицишина і чекаємо його пісню. Будь ласка. Я буду жити, бо я хочу жити. Не щадячи ні труду, ані поту, при ділі, що бере з наших вершити, знайду свою, я тиху ту роботу. Я не думаю дружити, та я опрусь гниючому болоту, щоб через нього і другим шлях мостити, на тебе дам свій труд. Як часом моя послабне сила, і серце в груді біль сипить пекучі, і людська злість зморозить кров в жилах, та човник м'яв перевеселить вночі. Твоя любов підійме м'яна крила, аж поки вал не зламиться ревучий. Я буду жити, бо я хочу жити, не щадячи ні труду, ані поту, при ділі, що берець наш вік вершити, знайду свою я тиху ту роботу.